Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. В студії працює Вікторія Будовіцька, жестова мова Галина Абраменко. Далі коротко про події середи. Боротьба з раком. В центрі дитячої онкології відкрили бокси для трансплантації кісткового мозку. Температура, вологість, потоком повітря – все автоматично підтримується. Воїни світла, воїни добра. В Черкасах погасили марку, присвячену працівникам критичної інфраструктури. Хочемо таким чином підтримати всіх тих, хто стоїть на варті нашої критичної інфраструктури. Черкаські постаті в назвах вулиць обласного центру. Продовження циклу, присвяченого зміні топонімів. Щоб було відображено всі особистості, які формували, власне, Черкащину. Два асептичних бокси, призначених для трансплантації кісткового мозку в максимально стерильних умовах, відкрили сьогодні Міжнародний день онкохворої дитини в Центрі дитячої онкології та гематології. Раніше таких пацієнтів лікували у дорослому відділенні, розповіла завідувачка центру Оксана Глухарева. Схожі палати є лише у Києві та Львові. Коли дається мегадозова хіміотерапія, яка спалює все на своєму шляху, і якийсь період, коли підсаджується отой кістковий мозок, людина стає зовсім беззахисною. У неї немає отих перед бактеріями, перед вірусами, перед любою інфекцією. Ці бокси оснащені фільтрами, які фільтрують повітря і не допускають тих бактерій. У нашій ванній кімнаті також вода оснащена тими гепа-фільтрами. Це блок управління взагалі кліматом, температура, вологість, потоком повітря. Все автоматично підтримується. Першим до боксів зайшов пацієнт центру Іван Ковтун разом із мамою Наталею. Надіємося, що на будущее воно ще потрібно і потрібно. Відкрили палати коштами одного із супермаркетів та доброчинного фонду «Таблеточки». На це спрямували 5 мільйонів гривень. Ми хочемо, щоб наші діти жили в нашій країні, на нашій землі, отримували гідне життя, гідне лікування. Завдяки благодійникам, завдяки благодійному фонду АТБ, завдяки пересічним українцям, які долучилися до акції, ми якраз і змогли принести європейське лікування в Україну. Ми перемагаємо на фронтах збройними силами, а от в таких подіях ми перемагаємо, звісно, коли робимо спільно добро. Дуже добрий настрій. Я хочу вилікуватися, я хочу ходити. Я дійду до цієї мети. Граються у палатах, малюють та за можливості танцюють. Пацієнти дитячого центру онкології щодня ведуть боротьбу з хворобою. Вони мають виграти, тому не повинні здаватися, розповідає психологиня онкодиспансеру Надія Заматова. Як не пропустити рак на ранніх стадіях до Всесвітнього дня онкохворої дитини, дізнавалася Тетяна Рева. Десятки фото вже дорослих дітей. Вони перемогли хворобу, написано на колажі у Центрі дитячої онкології та гематології. Єва демонструє гімнастичні вміння. Свої улюблені танці дівчинка не полишила навіть у палаті. Знайшла спосіб, каже, як це зробити. Я дивлюсь саме екран. Вони танцюють, я повторюю за ними. Тільки щось таке зроблять, те, що я не вмію, те, що мені не можна, то я не зможу його зробити. Аліса та Даша за півроку здружилися. Ми малюємо картини, гуляємо разом з усіма дітками, спілкуємося. А Юля говорить, що її хвороба показала, який фах обрати. Хотілося б зв'язати своє життя з онкологією. Тобто я зараз борюсь цією хворобою, і коли я її одужаю, то я хочу боротися з нею вже як лікар. Центр дитячої онкології працює беззупинно. Хвороба не зважає ані на війну, ані на відключення електроенергії, розповідає його завідувачка Оксана Глухарева. Дуже висока ставка – це дитяче життя. Тому про відпочинок – це вже буде потім, після того, як всіх вилікуємо. Близько 40 дітям області щороку вперше діагностують онкологічну хворобу, розповідає завідувачка. Ще є ті, хто лікується роками, втім часто батьки звертаються запізно. Оті, що третя, четверта стадія, коли вже дитині не лікуєш саму хворобу, а перші години і дні від того часу, коли поступає дитина, ми намагаємося просто її стабілізувати, врятувати її життя. Симптоми хвороби можна було сплутати із застудою чи травмою, говорить мама Єви Альона. Коли ми гуляли, ходили десь, то вона жалілася на біль в ногах.
Я думала, що, можливо, вона просто втомилась іти або не хоче йти, хоче десь сісти, посидіти. Ну, я навіть не могла припустити думки, що в неї дійсно вони так болять, що вона не може йти. Асиметрія кінцівок, обличчя, біль в руках та ногах, незрозумілі синці на тілі та припухлість – те, на що варто звернути увагу батькам, аби не пропустити хворобу на ранніх стадіях, каже Оксана Глухарева. Зверніться до педіатра, і тоді отой педіатр буде нагляд. Він перший, хто має зустріти і зорієнтувати дитину туди, куди потрібно до необхідних фахівців. Коли ж діагноз встановлено, не треба зосереджуватися на хворобі, розповідає психологиня онкодиспансеру Надія Азаматова. Орієнтувати на позитив і на те, що ми впораємося, і що ти не один або не одна. Пацієнти ж додають. Впевнена, що я вилікуюсь найближчим часом. Я відносяся до цієї хвороби як до обичного грипу. Саме перше, не унивати, не падати духом. Ну, я просто думаю, що все має бути прекрасно, має бути все чудово, що саме забудемо страшний сон. Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси. Покладанням квітів у Черкасах шанували воїнів-інтернаціоналістів. Сьогодні, 15 лютого, 34-та річниця виведення радянських військ із Афганістану. Під час афганської війни, що тривала із 1979 до 1989, загинуло 102 черкащанина. Ще два вважаються безвісти зниклими, повідомив голова міської спілки ветеранів Афганістану Борис Карганов. Чоловік теж брав участь у бойових діях. Сьогодні, як і кожен рік, ми збираємося тут, щоб вшанувати пам'ять загиблих наших побратимів, українців, черкащан, які загинули в війні, в безглуздій війні афганській. Дуже наше багато, дуже наших афганців, ті, які знайшли в собі сили, здоров'я, і незважаючи на свій вік, зараз воюють, і є в нас вже серед афганців і загиблі. Мені повезло, тому що я був один із останніх, який служив в Афганістані, призвався в 88-му році, виводився в 89-му році. Можливості вибору у нас не було, тому що ми були призвані в СОЯ, призивався солдатом, і нас ніхто не запитував. Мій чоловік був кадровим військовим. Він пішов, правда, в 80-му році, і в 82-му році загинув. Комуністична пропаганда. І так як люди також були патріотично настроєні, вони вважали, що вони йдуть якоби захищати свої ідеї, свою країну. Чому це не стало ніяким уроком зараз? Чому зараз Росія починає війну, ту ж саму війну загарбницьку? Основна пропагандистська, таке кліше пропагандистське, яке було нав'язано солдатам, що якщо б ми туди не вступили, туди б вступила Америка. Ну, тобто, щось дуже нагадує сучасність, де нам кажуть росіяни, що якби вони не зайшли сюди, сюди б вступило НАТО. Один в один. В принципі, кліше радянської російської імперії, ерефії сучасної, російської імперії ще до Радянського Союзу, вони не міняються вже століття. У Черкасах відбулося спецпогашення нової марки «Воїни світла, воїни добра». Зі слів керівника Черкаської дирекції «Укрпошти» Олександра Марченка, вона присвячена працівникам комунальних служб та критичної інфраструктури. Тираж поштового блоку – 300 тисяч примірників. На ній зображено 5 різних підприємств – це водопостачання, газовики, енергетики, зв'язківці і дорожники. І ця марка унікальна ще тим, що вона вночі світиться. То ми хочемо таким чином підтримати всіх тих, хто стоїть на варті нашої критичної інфраструктури. Дуже актуальна зараз марка, бо ми живемо хоч і відносно в спокійному районі, але ракетні удари всіх нас турбують. І те, що наші трудівники відновлюють і дають нам можливість жити повноправним життям, допомагати армії. Це щось нове. І присвячена тим людям, які дійсно відновлюють нашу інфраструктуру. Важливо, щоб у Черкасах були вулиці, які відображатимуть творчість народних майстрів, розповідає мистецтвознавиця, членкиня топонімічної комісії Ольга Мартинова. Вона стала ініціаторкою таких назв, як провулок Макара Мухи, Козака Мамая та братів Цибульських. Як жителі ставляться до перейменувань на честь черкаських постатей та чому загальноукраїнські назви допомагають протистояти російському агресору, дивіться у наступному сюжеті Ірини Філенко із серії «Про перейменування».
За словами історика Віталія Масненка, черкаських та загальноукраїнських топонімів у новому перейменуванні порівну. Серед нових назв будуть провулки князя Ігоря та вулиця Василя Стуса, а серед черкасизмів – провулки братів Цибульських та сестер Гоменюк. Та мені все одно, яка буде така. Що мені пенсіонерки 80 років, мені не однаково, яка буде вулиця. Я вже привикла, всю життя прожила. Ця жінка проживає на провулку сестер Гоменюк. Його перейменували у грудні 22-го року на честь сестер-художниць, які творили народне мистецтво, розповідає членкиня топонімічної комісії Ольга Мартинова. Сестри Гоменюк жили в Степанці село на Черкащині, працювали в галузі народного мистецтва Софія і Ірина Гоменюки. Ірина малювала більш сюжетні композиції, цілими серіями робила дуже інтересні в неї композиції. Її роботи знаходяться в музеях Києва і за кордоном в Японії в неї була виставка. На загал вони обі внесли великий внесок в народне мистецтво не тільки Черкащини, а й України. Чимало з нових назв, каже Ольга Мартинова, отримало прізвище художників. Старалися в комісії працювати так, щоб зачепити всі сфери життєдіяльності, щоб було відображено всі особистості, які формували власне, Черкащину і Черкас. Ми дивилися, чи ця вулиця велика, чи маленька, достойна імені тої людини. Членам топонімічної комісії важливо було відновити блок винятково черкаських назв, розповідає історик Віталій Масненко. Черкаси є справді давнім історичним містом. Але, на жаль, в нашому місті не збереглися ті архітектурні пам'ятки, не збереглися будинки чи інші якісь об'єкти. Самі найбільш давні – це 19 століття, кінець 19 століття. А для того, щоб показати, що місто має більш давню, глибоку історію, ми, відповідно, якраз відновлюємо історичні назви, і вони реально це показують. Також важливо було відобразити те, що місто має відношення до різних етапів української історії, каже Масненко. В історії міста були різні періоди. Причому якраз ці різні періоди велася боротьба саме за українську державність. І це дуже важливо, особливо в нинішніх умовах, коли ми протистоїмо російському агресору. У Черкасах 30 топонімів названі на честь полеглих військових у російсько-українській війні. На обговореннях, які відбулися торік у грудні, члени топонімічної комісії дійшли згоди давати вулицям збірні назви. Наприклад, сквер героїв-прикордонників та героїв поліції. Як рідні загиблих ставляться до таких перейменувань, що відчувають, коли приходять повз такі топоніми, дивіться завтра у нашій наступній серії. Ірина Філенко, Олександр Кулик, Фадір Коцаба, Суспільне, новини Черкаси. Що таке інклюзивна освіта та як слід навчати дітей із особливими освітніми потребами? Про це дізнавались учні 8-ї школи Черкас, які нині стажуються в управлінні освіти, розповіла його головна спеціалістка Оксана Зубенко. І з чим ще знайомлять дітей та чи до вподоби школяркам таке стажування Наталія Старенець розповість. Логічні блоки пробує складати Дарина Лишко із 12-ї школи. Каже, що їх використовують в інклюзивному навчанні, не знала. Це дуже складна система, щоб дітки мали можливість з звичайними дітьми навчатися в одних класах. Про важливість практичних вправ та їх вплив на дрібну моторику розповідає вчителька-логопединя Олеся Демиденко. Коли злагоджена робота обох кутків головного мозку, дитина почуває себе комфортно, правильно все сприймає, все чує, бачить. Коли немає цих міжпівкульних зв'язків, вже йде спотворене сприйняття. Досвідом роботи з дітьми з особливими освітніми потребами ділиться зі стажерками заступниця директора 8-ї школи Олена Рясна. Пояснює, що таке інклюзивна освіта та як слід її впроваджувати. Є у нас така теоретична частина, коли ми говоримо про нормативні документи, про індивідуальну програму розвитку такої дитини. А є й практична, коли діти вчаться працювати з корекційним обладнанням і можуть спробувати себе в ролі майбутнього педагога. Багато нового відкрила для себе, каже учениця 9 класу 28-ї школи Анастасія Макаренко. Говорить, пройти стажування в управлінні освіти вирішила, бо мріє навчатися на педагога. Нам показали освітню мапу, там, де ми можемо подивитися, наприклад, до якої школи підходить дитина за її місцем життя. У 8-й школі учнів-стажерів приймають вперше, розповіла директорка закладу Тетяна Саєнко. Втім, каже, залюбки, адже питання інклюзивної освіти має велике значення. У нас взагалі в школі 87 учнів, які з особливими освітніми потребами. У нас є спеціальні класи, у нас є інклюзивні класи. Усього, зі слів головної спеціалістки Оксани Зубенко, в управлінні освіти виявилося бажання стажуватися 6 осіб. Наталія Старенець, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси. І це нині вся інформація. Більше новин шукайте на сайті suspilne.media.com. Побачимось.